Апеляційний суд Одеської області вирішив, що Євген Мефьодов, якого заарештували 18 вересня в Чорноморську, одразу після виправдання перебуває в СІЗО незаконно. Проте такий самий арешт Сергія Долженкова суд залишив у силі. Свій вердикт Феміда винесла, вислухавши всі сторони процесу та передивившись відеоматеріали епізоду автопробігу Одеса-Миколаїв, який, на думку обвинувачення, має сепаратистські ознаки. Судові дебати видалися важкими. Я розумію, що стороні захисту дуже хочеться превратити вказаний розгляд у, я б так сказав, в балаган. Я прошу вас обратить внимание на отсутствие аргументированного и обоснованного подозрения в совершении данного преступления моим подзащитным. Обратить внимание на отсутствие каких-либо рисков. Також непростим був розгляд справи Сергія Долженкова. Його захист так само наполягав на численних процесуальних порушеннях та відсутності обґрунтованих доказів. Але остаточне рішення колегії здивувало всіх. Арешт Євгена Мефьодова скасовують, а Сергія Долженкова залишають в силі. Ну, я вам не можу сказати, чому апеляцію Долженкова не удовлетворили. Основання були одні і ті ж, дійсні одні і ті ж. Ну, так суд посчитав. Это я не могу расценивать решение суда, законно, незаконно в данном случае, на сегодняшний день, к большому сожалению, у меня нет предусмотренных законным способом обжаловать в высшем Верховном суде это решение. Ну, будем бороться дальше. Незважаючи на таке рішення, обидва підозрюваних залишаються в СІЗО. Адже досі чинне рішення Київського райсуду від 13 жовтня – заарештувати Мефьодова та Долженкова за новими обвинуваченнями – захоплення державної влади, повалення конституційного ладу та організація масових заворушень. Проте захисники готуються скасувати і цей арешт.